До 15 років ув'язнення із обмеженням волі на 1 рік засудили журналіста Станіслава Асєєва бойовики самоназваної ДНР. Така інформація з'явилася на сайті окупаційної генеральної прокуратури. Асєєва визнали винним в організації екстремістського угруповання, шпигунстві, підбурюванні до шпигунства, публічних закликах до екстремістської діяльності та в діях, що порушують територіальну цілісність. Крім ув'язнення, йому також заборонили займатися журналістською діяльністю на 2,5 роки. Суспільне зараз намагається отримати коментар уповноваженої Верховної Ради з прав людини Людмили Денісової. На дзвінки вона поки що не відповідає. Журналіст та автор колонок для проєкту «Донбас Реалії» Станіслав Асєєв потрапив до полону самоназваної ДНР за різними даними у травні-червні 2017-го. Спершу він зник 2 тижні, ніякої інформації щодо місця перебування чоловіка не було. Потім в терористичному угрупованні ДНР визнали, що Асєєва затримали на тимчасово окупованій території за звинуваченням у шпигунстві.